Шановна молода родина, Сергій та Ганна, подивіться, яка сьогодні чудова весняна днина. І за стародавнім звичаєм батьки вас зустрічають із хлібом і сіллю. Якщо гості з будь-якого краю до нас завітають з путі, за народним звичаєм зустрічаєм, як здавен ведеться у житті. У селі чи у самій столиці, на квітчастім рушнику ляні, свіжим короваєм з грушківської, з лозовацької пшениці і дрібком солі кримської на нім. Дуже поклоніться. Є ще таке повір'я, що коли зустрічають вас матері із святим хлібом і з батьками, ви повинні в цей день відломати шматочок короваю, врібнути його в сіль, будь ласка. А прикмета така, хто відламає більше, той буде господарем у домі. Аня, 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 не треба, чоловіки зараз повинні бути, щоб були в керівництві родини. Так. Таке, покажіть, будь ласка, гостям. Аня, вище, вище. Вище, Сережа, руки. Так. А тепер у сіль. Сережа підписався. І поїв. А Сережа теж намочив уже в сіль. І ще кажуть, що вам сьогодні. І від сьогоднішнього дня, оця остання хвилинка, остання мить у вашому житті, що ви солите один одному. А подальше, щоб жили солодко, кормимо тепер один одного. Кусочки собі на коровай, на коровай, на коровай. А тепер я попрошу матері, батьків, будь ласка, наповніть молодим весільний келих. Я тут заберіть. Заберіть я тут. Беріть у руки. І кажуть старі люди, що коли ви доходите до порогу родини вашої, дому вашого, за вами, за вашими плечима, і йшли за лівим плечем всі ваші біди, недостатки, горе, а по праве плече ваше кохання, ваш мир, ваш добробут і злагода. Тепер, будь ласка, візьміть на бруденшаф, випийте з весільних келихів. Залишіть чуть-чуть, залишіть чуть-чуть, залишіть чуть-чуть. Відійдіть, будь ласка, в усі. І через ліве плече, оте все, що вас спонукало, що з вами, що, так, доливайте, що за вами йшло всі ваші негаразди, відлякайте їх, будь ласка, через ліве плече виливайте, виливайте, виливайте. А тепер келихи на щастя б'ємо під облески гостей. Дорогі друзі, багата Україна традиціями, багата приказками, багата прислів'ями. І, звичайно, сьогодні, в цей день, матері вас посівають житом, щоб ви довго жили в сімейній парі. Будь ласка, посівайте. Посівають вас грішми, щоб ви жили в достатку. Посівають вас солодощами, щоб життя було солодке, як мед. Гості підбирають копійки, підбирають цукерки. А дома копійки кладемо всі під скатертину, щоб усіх теж був достаток. Сипте, сипте. Гроші підбираємо. Посівайте на гостей, на гостей. Тут не треба, тут так сказати, виходити. І за стародавнім звичаєм я зараз попрошу матерів підійти молодим, зв'язати їхні руки. На щастя, на долю, будь ласка, підходьте. Так, вірки там зав'язуєте. Прямо
тримайте. Тримайте, поки не зберігає. Батько підходить сюди, і там батько підходить. Ви отакого собі. Ось будемо зверніться. Зверніться отак, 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 сидіть. Шановні молоді, зараз, коли батьки вас відвідуть до обрядового столу, я попрошу вас, щоб ви цю хвилину, коли будуть батьки вас обводити, на якому стоїть святий хліб із рушником, щоб ви спрямували свої думки на щастя, на добробут, на кохання, на гарні події в вашому житті. Вже це дуже великий і відповідальний обряд, який ще старший, чим вінчання. Будь ласка, під оплески гостей.